Малолітні діти загиблого десантника Артем та Аріна ледь пам'ятають батька. Кажуть, він був особливим. 31-річний Олександр Книж був миротворцем, мав чимало нагород, орденом за мужність 3-го ступеня нагороджений посмертно. Я люблю дуже свого тата, він був особливий, дуже багато медалей і ніколи не сварив. Ми ходили на рибалку, робили лука. Був високий, хороший дуже, добрий. Ніхто на його не обідеш, ніхто на його ні слова не сказав, тільки хто йшов і все його вспоминав. А зараз так квітки, щотижня, щонеділі несуть люди. Відкрили пам'ятну дошку Олександру Книшу дружина Марина та учень 11 класу школи номер 30, де навчався загиблий. Після смерті чоловіка Марина Книш, стоматолог за фахом, служить в медичній роті 95-ї бригади, аби зрозуміти, чим жив її чоловік і що таке армія. Я не можу згадувати, як в минулому часі. Він живе в мені, в моїх дітях, в моєму серці, в моїх думках, він присутній. Вже сама я учасник бойових дій, 2 рази була в АТО. Я хотіла відчути все те, що він відчув. У мене вже 8 прыжків є своїх. Я навіть пригала, я хотіла просто відчути, що він любив армію. Так. Він так невідданий був. Я сама підписала контракт свідомо. І тепер я закінчу те, що він не закінчив. Зі слів бойових побратимів, Олександр Книж був мінометником. Боронив східні кордони держави з квітня 2014 року. Під час проведення спецоперації зі знищення бойовиків поблизу села Дібровка Шахтарського району на Донеччині військовий отримав смертельне осколкове поранення. В той день я отримав поранення. На жаль, Олександр загинув, але всім, хто навчається в цій школі, я прошу, що потрібно рівнятися на таких. Я думаю, це не останній випускник, який вийшов з цієї школи, який зможе набути такий рівень військового. Ініціаторами встановлення пам'ятної дошки на фасаді загальноосвітнього закладу є колектив школи. Вчителі згадували Олександра Книша як зразкового учня. Всі присутні вшанували пам'ять героя. Священнослужителі освятили меморіальну дошку. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.